Звільнив та не всіх. Голова Державної фіскальної служби прозвітував про очищення відомства за люстраційним законом і зробив це на засіданні уряду, але прем'єр упіймав посадовця на прихованій інформації. На камінні був Ігор Кримов і зараз про все дізнаємося. Ігоре, то кого з підлеглих забув звільнити керівник фіскальної служби? Вітаю, Віта. Дійсно, сьогодні на уряді очільник Державної фіскальної служби Роман Насіров прямо таки бадьора звітував. Мовляв, доручення прем'єр-міністра по звільненню своїх підлеглих цілком виконав. Нагадаю, Арсеній Яценюк дошкуляв. Йому, мовляв, не квапиться позбутися майже 80 посадовців, що працювали за часів Януковича. А отже, підпадають під закон про люстрацію. Дав на це тиждень. Та от Насіров не встиг, звільнив на одного менше. Я щойно отримав довідку, і принаймні по моїй довідці кудись пропало одно прізвище – це керівник Державної фіскальної служби в місті Києві. Дайте, будь ласка, терміново доручення і звільнити невідкладно керівника Державної фіскальної служби в місті Києві, який відповідно до акту підлягає звільненню. Шановний Арсеній Петрович, буде перевірено і зроблено. Перевірте, будь ласка, на відповідність акту і вашого наказу. Ті ж посадовці, що не підпадають під люстрацію, матимуть менше повноважень. Це я вже про закупівлю ліків. Вікна неодноразово казали про кричущі проблеми у цій царині. Так от, сьогодні на засіданні Кабміну міністр охорони здоров'я прозвітував. Держава, зрештою, віддала гроші на медикаменти для хворих на гемофілію, туберкульоз, СНІД. Відтепер ті ліки купуватимуть для України міжнародні організації. В этом году мы отдаем в руки международных организаций порядка 2 миллиарда 197 миллионов гривен. Это 60% от всей суммы. Не 60, а всі 100% має бути, відреагував прем'єр. Яценюк хоче взагалі позбавити Міністерство охорони здоров'я права закуповувати ліки. Я прошу, Сандро, на наступне засідання уряду винести рішення про створення незалежного національного агентства закупівлі лікарських засобів та медичних препаратів. І зразу попустить деякі політичні сили в питанні боротьби за крісла, в тому числі і крісла міністра охорони здоров'я. І на цьому в мене всі новини з Кабміну. Віто. Ігоре, дякую тобі. Це був Ігор Кримов наживо з Кабміну.